Білоруський батальйон імені Кастуся Калиновського увійшов до складу Збройних сил України, а бійці склали присягу. Про це повідомили у телеграм-каналі батальйону. Бійці розповіли, що вони склали присягу 25 березня. У цей день білоруси святкують День волі – неофіційне національне свято, річниця виникнення першої національної білоруської держави. Крім того, військові додали, що в майбутньому цей текст стане основою присяги для справжньої білоруської армії. І куди привезе мене льос твоєго визволення? І куди привезе мене льос твоєго визволення? Біться до перемоги за твою свободу! Біться до перемоги за твою свободу! Як билися наші протки! Як билися наші протки! З ордынським пригнетом московитов! З ордынським пригнетом московитов! Подошвой, смоленском полонкой! Подошвой, смоленском полонкой! Безлітосно гнать! Безродних опричників земель твоїх! Безродних опричників земель твоїх! Як гнали вояри великого князя Литовського! Як гнали вояри великого князя Литовського! І білоруської шляхти! І білоруської шляхти! Касіньєри Костюшки! Касіньєри Костюшки! І повстанці Калиновського! І повстанці Калиновського! Жовніри Народної Республіки! Жовніри Народної Республіки! І партизани супротиву! І партизани супротиву! Бороніть кров твоєї нації! Бороніть кров твоєї нації! Моць твоєї землі! Моць твоєї землі! І боський дух твоєго існування! І боський дух твоєго існування! У шергах вольних братов у полоні! У шергах вольних братов у полоні! На Ічині у вигнанні! На Ічині у вигнанні! У бої у подполі! У бої у подполі! Нехай руки мої стискають зброю! Нехай руки мої стискають зброю! Покуль шибеніці не скочать! Покуль шибеніці не скочать! Стискай шиї синов твоїх! Стискай шиї синов твоїх! Нехай ляс моєго затвору не стихає! Нехай ляс моєго затвору не стихає! Покуль чутний ляс кратов! Покуль чутний ляс кратов! За спинами героїв твоїх! За спинами героїв твоїх! Нехай хопість не життя! Нехай хопість не життя! Каб отпомстить за усіх закатованих! Каб отпомстить за усіх закатованих! Зґвалтованих і забитих дітей твоїх! Зґвалтованих і забитих дітей твоїх! До останнього блеску рек твоїх! До останнього блеску рек твоїх! У моїх очах! У моїх очах! Покуль буде чутний тупот погоні у серці моїй! Покуль буде чутний тупот погоні у серці моїй! Жить з тобою! Жить з тобою! Помести за тебе! Помести за тебе! И отродить веришь твою! И отродить веришь твою! Живи, Беларусь!